Новий ранок, новий запуск холодний. Но сьогодні буду робити в два етапи. На попередніх відосиках ви бачили, що чули, що прям стук такий ту-ту-ту прям сильний. Но коли робиш два хорошеньких прогріва по 20 секунд, от зараз один пройшов вже, і ще один пішов, то запускається спочатку легко, а потім починається та детонація. Тому зараз спробую і заглушити, щоб не було детонації. І зараз ще один раз прогрівчик. Спіралька пішла і пробуємо. И еще раз заглушить. Я прям чувствую, как начинается вибрация. Получается, будет 3 таких. На улице минус 11. Еще один прогрев. Він нічого це не дало. Хоча трошки щось і дало. Ну, димочок так пішов. Ну, все одно це м'якіше, ніж було до цього. При мінус такої температури плюс-мінус. Тому будемо робити так. Бо якась нездорова дуже ситуація. Ви все одно свою думку пишіть. Вдруг щось знаєте по цьому поводу.